який тільки формується, перебуватимуть у стані рецесії. Ось такі результати коронакризи прогнозували економісти Міжнародного валютного фонду ще влітку. Адже ще весняний локдаун значно вдарив по світовій економіці. Зокрема, Великобританія, як порівняти з іншими європейськими країнами, найважче пережила весняний локдаун. Основною причиною стала переважна роль у британській економіці сфери послуг, яка і спричинила падіння ВВП. Країни на рекордних 20,4% за квітень-червень цьогоріч. В організації власників британських магазинів пояснювали, що кожен тиждень весняного локдауну коштував власникам магазинів і крамниць понад 1,5 мільярда фунтів на неотриманих прибутків. Натомість Німеччина, орієнтована на виробництво товарів, зазнала економічного спаду у 10% за аналогічний період. Економісти оцінюють її як країну, що найменше зазнала втрат після весняного локдауну. Однак за час жорстких весняних обмежень 630 тисяч німців втратили роботу, за даними Берлінського інституту економічних досліджень, а нині коронавірусні втрати оцінюють у 19 мільярдів євро. Андрій Новак, голова комітету економістів України, просто зараз із нами на зв'язку. Пане Андрію, от дивіться, така ситуація, що дійсно коронакриза вдарила по економікам всіх країн, і навіть якщо згадувати ту ж таки Швецію, яка спочатку намагалася вийти так на імунітет, не робила жорсткого локдауну, але тим не менше економічні втрати теж понесла, тому що країна не може жити сама по собі. Якісь торговельні відносини у неї з усіма країнами, і так само економічні збитки та ж таки Швеція понесла. Як ви бачите, пан Андрію, то яка із країн, можливо, Європи, і серед них наша Україна, от хто найбільше несе втрати економічні від пандемії коронавірусної? На сьогодні, за статистикою Євростату, в цілому по європейських країнах падіння ВВП на ці країн відбулось дуже також за квартал, за третій квартал плюс 12, плюс 15%. Тобто у підсумку 2020 року більшість європейських країн вийдуть на нуль або на невеличкий мінус. У нас в Україні поки що станом на сьогодні падіння ВВП мінус 5,5%, але ми ще не знаємо, як довго буде тривати в нас локдаун. І не тільки вихідного дня, а вже є певні сигнали від влади, що, можливо, на різдвяно-новорічний період, взагалі 2 тижні буде повний локдаун. Які загрози цей локдаун несе для нашої країни? Тобто, якщо ви зараз кажете, мінус 5 маємо відсотків, то що буде при повному локдауні? Можна таке спрогнозувати, чи поки не можна? От я бачу зараз динаміку падіння промисловості, тобто це реальний сектор економіки, а там вже майже мінус 7%. І тому на кінець року у нас може бути десь мінус 7-8% ВВП країни. Що це означає? Це означає, скажімо так, це менше, ніж у найбільш кризовий рік 14-й від початку російської агресії проти України, де падіння було 15%. Тобто це приблизно двічі менше, ніж у 14-му році. Але все одно це є дуже багато, і ми всі вже починаємо це відчувати. Не тільки ті люди, які втратили роботу або пішли на вимушену неоплачувану відпустку, не тільки ті українські заробітчани, які цього року не змогли поїхати нікуди і заробляти, тому що більшість країн світу також позакривали свої країни. А це вже відчутно навіть на стану державного бюджету. Як ви знаєте, державне казначейство вже заявило, що вони припиняють виплату по статтях всіх. Пане Андрію, а є вихід взагалі з цієї ситуації? Чи просто треба прийняти, знаєте, як даність, тому що немає ніякого виходу, всі країни потерпають? Всі країни потерпають. Для України вихід – це все-таки апелювати до міжнародної допомоги.
По-перше, тому що стан економіки на сьогодні української незрівнянно гірший, ніж, наприклад, серед європейських країн. По-друге, тому що Україна все ще й далі потерпає. Зрозуміло, основну думку, пане Андрію, втратили зв'язок. Ну і вже час новин, насправді, на четвертому. Андрій Новак, голова Комітету економістів України, був із нами на зв'язку. Передаю слово новинам, час дізнатися, що важливого відбулося в Україні та світі. Владислав Красніцький готовий поділитися цією інформацією. Наталю, дякую. В цій годині розповім про нове звернення Зеленського, побиття директора стадіону в Чернігові та трощу на Черкащині. А ще дивіться про таке.